Ну, по-перше, дуже вдячні за умови, які створені тут для того, щоб гра була чудовою. Я думаю, що вона вдалась. Десь ми, звісно, слабші, але у нас на нашому боці багато-багато ігор попереду. А команда господар, хороший крив у вас буде. Я бачу, як ця праця, вона буде втілюватись у результат. Не так все швидко, так, вони теж мають хиби, мають, але гра мені така подобається. І я, в принципі, таку гру бачу і у своєї команди, і я бачу таку гру у нашій українській команді національній. Тобі ж потрібна гра. Гра буде, буде результат, буде гра, буде результат. І є багато моментів там, де в єдиноборствах. Ну, щось не виходить. Ну, дівчата молоді ще не вміють, бояться. То, що вони можуть на тренуванні, вони не можуть ще в грі показати. І один раз, ну я розумію, гравець збірний, чуть її підтолкнув, вона впала, вона має досвід, вона це знає, як це зробити. А дівчата, ну, вони дуже відкровенно так це роблять. Тому я думаю, що все буде добре. У нас оцей чемпіонат мені подобається тим, що він почався правильно. Він почався із гімна, із флага, із віддання шани ЗСУ. Це дуже важливо для наших спортсменок. Гра прийде, а оце, оця атмосфера, вона повинна передатися і пройти наскрізь через гравців, через всіх, і дійти до молодших, які в нас грають, і прийти до вболівальників. І тоді ми будемо одне, все єдине ціле, і ми будемо перемагати вже інші команди за кордоном. А тут ми справимося. Перший тайм 2-0. Десь нам не щастило, десь ми нащупували свою гру. У перериві ми зробили корективи, і гра пішла більш впевнена. Дівчата добре налаштувались, але є зв'язки, які ще треба награвати. Ми ставимо атакуючу гру. Десь щось виходило, десь багато є над чим працювати. Але в цілому ми задоволені сьогоднішнім результатом. У першому таймі рахунок завершився тільки 2-0. У нас не все виходило, не змогли реалізувати всі моменти, але у перерві тренера внесли корективи і підтримали нас. І в другому таймі ми змогли втілити всі наші моменти та впевнено перемогти. Хороша гра, добре, щоб вдалося перемогти з таким рахунком. При цьому ми могли забивати більше. Дуже вдячна тренерському штабу за довіру, дівчатам вдячна за підтримку. Працюємо далі, кривбасцями.